Російські силовики схопили 23-річного бахчисарайця, який помочився на монумент, присвячений знищеним на війні окупантам. Йому погрожують 3 роками в'язниці за вандалізм. В опублікованому хлопцем відео він облаяв символи російського вторгнення Z і V і висловив, так би мовити, фізіологічний протест. Цим неабияк образив так звану Другу армію світу та російських посіпак, зокрема стукача ФСБ Олександра Таліпова. Бранця змусили записати відео вибачення, а ми закликаємо бути пильними та обережними у висловленні протесту. У Севастополі не будуватимуть військові кораблі, бо мають клопіт навіть із цивільними. За повідомленням місцевих пропагандистів з видання «Форпост», Севастопольський морський завод виявився неспроможним добудувати важкий кран ПК-700 «Григорій Просянкін», який мав би піднімати до 700 тонн. Тепер його корпус розріжуть на 3 частини та перевезуть до Северодвінська для добудови. Цікаво, що віджатому окупаційною владою Севастопольському морському заводу пророкували велике майбутнє. Нові цехи, модернізацію виробництва та навіть контракти на бойові кораблі. Тепер йдеться навіть про те, щоб віддати частину площ під забудову. Наші очі є всюди. Корабель берегової охорони «Охотник» помітили місцеві жителі на траверсі Семиїзу. Він рухався у напрямку Ялти. Подібні човни призначені для патрулювання, охорони кордону та проведення аварійно-рятувальних робіт. Окупаційний флот має на службі 14 таких човнів. Вочевидь, росіяни намагаються посилено патрулювати Кримське узбережжя в очікуванні бавовни. На набережній курортної Алушти встановили мобілізаційний пункт. Не виходячи з теплого моря, жителям півострова пропонують вступити на контрактну службу до окупаційної армії та вручають листівки. В них обіцяють золоті гори та легку прогулянку замість жахів війни. Це новий спосіб залучити жителів окупованого Криму до загарбницької війни проти України, тобто воєнний злочин. Погрози та залякування за новим російським сценарієм. До 7 діб незаконного арешту виписав окупаційний Київський райсуд Сімферополя для 22 кримських татар, затриманих просто неба минулої п'ятниці. Це люди, які прийшли підтримати своїх рідних, друзів і знайомих, звинувачених окупантами у тероризмі. Людей кидали на землю, заламували руки та витягали з кафе, нібито за неузгоджені збори та непокору. Конечно же, это была определенная акция устрашения. Был человек, которого вообще там в щебенку лицом ударили, можно сказать. Это делали сотрудники Центра по противодействию экстремизму. Самое по видео видно, что они именно были настроены очень агрессивно. Окупанти пішли на новий спосіб залякування кримців. Погрожували відправити на війну проти України. Тому до відділку окупаційної поліції запросили й представника російського військкомату, який виписав усім повістки з вимогою негайно прийти для взяття на облік. Інакше погрожують новими обмеженнями. При неявке в военкомат в отношении данных несознательных граждан включается режим всех запретов, выездов, управления транспортных средств и другого. Креативно подошел товарищ майор. Насколько я знаю, это первая такая практика в Криму, а возможно и по Росії. Це вже новація з боку російських окупантів, і все це спеціально здійснюється для того, щоб налякати людей. Попри психологічний тиск, затримані, серед яких 2 літніх людей, обіцяють і надалі підтримувати співвітчизників, які потрапили під каток репресій. Серед таких і кримці, яких схопили минулого тижня. Руслан Асанов, Сейдамет Мустафаєв, Ремзі Німітулаєв, Абдулмеджид Сейтоміров, Амітхан Омєров та Ельдар Якубов. 6 бранцям з Бахчисарая закидають абсурдні звинувачення у тероризмі та нині тримають в новому російському ізоляторі номер 2 у Сімферополі.
Вибухи на російських базах у Криму та спецоперації українських військових – це переддень тих подій, що пов'язані з безпосереднім визволенням Криму. У цьому переконаний голова Меджлісу Рефат Чубаров. Звертаючись до жителів Криму, він закликав гуртуватися та бути обережними і в жодному разі не йти на співпрацю з ворогом. Уникайте, просто уникайте примусової мобілізації, призову до російської армії. Зараз вони ще більш будуть активними, будуть намагатися забирати мешканців Криму. Отже, терпіння, мужності, і незабаром ми всі обнімемося у звільненому Криму.